Доброго дня! На попередньому занятті ми побачили, які методичні рекомендації з фізики є у програмі Мозабук. Тепер познайомимося більш детально із структурою цих методичних рекомендацій. Усі методичні рекомендації складені за однаковим зразком, тож відкриємо як приклад перші методичні рекомендації для фізики 7 класу. Отже. Ці методичні рекомендації складені за діючою навчальною програмою, затвердженою Міністерством освіти і науки України. На наступній сторінці розміщено зміст методичних рекомендацій. Крім цього змісту, публікація має ще і інтерактивний зміст, який можна знайти ось тут. Цей інтерактивний зміст дозволяє здійснювати швидку навігацію сторінками посібника. Цей інтерактивний зміст дозволяє здійснювати швидку навігацію сторінками посібника. Давайте у цьому переконані. Бачимо, перша тема, певна підтема, наступний розділ і так далі. Тепер повернемось назад до змісту. На наступній сторінці після змісту розміщено передмову, у якій коротко описано структуру посібника та логіку розміщення контенту у ньому. У передмові хочу звернути вашу увагу на останнє речення. Якщо у вас виникнуть запитання, зауваження чи побажання до методичних рекомендацій, які озоблені нашою командою, ви можете написати мені про це на електронну скиньку, яка якраз і вказана у цьому останньому реченні. Після передмови розміщені посилання на підручник. Причому у цьому розділі розміщені посилання як на підручники, які вже завантажені у систему MozaWeb, так і на PDF-версії інших підручників, які ви можете самостійно завантажити у програму. Для того, щоб завантажити PDF-файл певного підручника, потрібно клікнути на зображення обкладинки обраної книги. Ну, давайте, наприклад, клікнемо на зображення підручника з Далі чекаємо, поки підручник завантажить з мережі інтернет. Після того, як файл завантажено, його потрібно імпортувати у програму. Для цього натискаємо на цю кнопку і вибираємо пункт Import. Чекаємо, поки відбудеться імпорт PDF-файлу підручника. Імпорт завершено. І тепер цим підручником можна використуватися так само, як і будь-яким іншим підручником, що завантажено у систему MozABook. У програму Мозовук. Для того, щоб його мати можливість використовувати у подальшому, нам потрібно цю, цей підручник зберегти. Для цього вибираємо зберегти, даємо назву підручника, вибираємо тематику, вибираємо клас, обкладинка у нас є вже обрана, і натискаємо зберегти. І далі ми будемо мати можливість цей підручник використовувати у своїй роботі. Після розділу з підручниками розміщуються теми згідно з програмою міністерства. У кожній темі першим підрозділом описано очікувані результати навчально-пізнавальної діяльності учнів. Цей текст взято з програми міністерства, а у наступному розділі чи розділах, власне, і розміщений сам інтерактивний контент програми. Це є тд інструменти. Бачимо наступний розділ. Знову текст програми очікування результати навчально-пізнавання діяльності учнів, і наступні підрозділи з контентом. Зокрема, тут бачимо Ким -ти -десен, відеосюжети і так далі. Тепер для того, щоб краще розібратись із самим інтерактивним контентом, що є у програмі Muzabook, і який можна використати на уроках фізики, давайте створимо новий зошит, який ми зможемо використати для проведення певного уроку. Але спершу відкриємо підручник видавництва ранок, наприклад, на параграфі 12. Для цього перейдемо назад до підрозділу електронні версії підручників. Ось підручник видавництва ранок. Відкриваємо його і одразу ж. Ми опиняємось на параграфі 12. Тепер створимо новий зошит. Для цього натиснемо на кнопку плюсика, оберемо новий зошит. І тепер давайте налаштуємо зовнішній вигляд нашого зошита. Виберемо так, щоб зошит складався з двох сторінок. І в якості тла оберемо, ну, наприклад, ось цей. Натискаємо створити. І ось перед нами є наш новий зошит. Тепер у цей зошит давайте скопіюємо тему нашого уроку. Для цього ми можемо, по-перше, скопіювати цю тему з підручника у вигляді зображення. Ось так. Переходимо у наш зошит і додаємо у вигляді зображення. Ось так. Або ми можемо цей текст перенабирати. Виберемо якийсь shift. Arial, наприклад. 36 розмір, жирний. Ну, Наприклад, ось так. І тепер давайте його перенаберемо. І тепер змістимо там, де нам більше подобається. Ну, Ось таким чином. Тепер ми можемо зберегти наш зошит. Для цього вибираємо зберегти, даємо назву зошита. Тематика, фізика, клас 7, все вірно. І давайте оберемо обкладинку для нашого зошита. Ну, наприклад, Ось цю, зберігаємо. Все, тепер наш зошит є збережено. Перейдемо на наступну сторінку і для проведення уроку нам, очевидно, буде потрібний якийсь теоретичний матеріал. Його, відповідно, може написати самотужки на цих сторінках, або також щось можна скопіювати з підручника. Ну, давайте перейдемо у підручник і, як приклад, скопіюємо визначення ну, ось рівноміного руху матеріальної точки по колу. Знову виберемо цей текст. Ось так. Переходимо в наш зошит і зберігаємо у вигляді зображень. Тепер давайте глянемо, який контент запропоновано у методичних рекомендаціях до другого розділу. Переходимо в методичні рекомендації, вибираємо розділ 2. Зразу переходимо до контенту. До руху. У методичних рекомендаціях як приклад руху по колу запропоновано 3D-сцену сцену сонячна система. Давайте її відкриємо. Ось бачимо ця 3D-сена. Вона цілком підходить дійсно до нашого уроку. Тож. Переходимо в наш зошит і давайте збережемо 3D-сцену у нашому уроці у вигляді великої іконки. Ось так. Тепер давайте до цієї 3D-сцени скопіюємо і текст опису з методичних рекомендацій. Зберігаємо цей текст у вигляді зображення. Ось таким чином це можна зробити. Давайте поміняємо місцями, наприклад, ось тут буде у нас опис, поряд буде 3D-сцена. Давайте перейдемо у підручник і бачимо, що в підручнику також сонячна система наводиться як приклад руху по колу. Але крім цього, цього варіанту, також прикладом руху по колу, в підручнику наведено рух штучних супутників навколо Землі. Ось це зображення. Давайте ми собі його виділимо і поставимо у наш зошит. Давайте подивимося, чи такий приклад на запропонованому методичних рекомендаціях. На жаль, ні. Але тим не менш ми можемо самостійно знайти таку 3D-сцену. Для цього переходимо в медіатеку, в 3D-сцени, Ось у нас є 3D-сцени, Вибираємо мозевер і пишемо пошукове слово, приклад Супутник. І ось бачимо, які 3D-сцени до цього ключового слова нам запропоновано. І ось бачимо, як приклад, супутникова навігація GPS наведено подібне зображення, коли навколо Землі обертається багато супутників. І можемо собі зберегти цю ТДСену у зошит. В вигляді великої іконки. Це закриваємо. І ось таким чином ми додали ТДСенно до цього зображення. Знову повертаємось у. До підручника для того, щоб скопіювати нову корисну інформацію у наш урок. Давайте поглянемо далі. І ось, наприклад, є інформація про виникнення одиниць часу. Давайте собі цю інформацію скопіюємо у зошит. До цієї теми про час і про значення цих одиниць вимірювання. Є цікава 3D -сена. Давайте її знайдемо. ТДСН. і на це напишемо ключове слово час. І ось, наприклад, є цікаве ТДСН, вимірювання часу. І ось тут пояснено, що одиниці вимірювання року, місяця, одного дня, що вони означають. Додамо цю ТДСену у наш урок. Ось таким чином. Таким чином, ви можете самостійно наповнити урок усім необхідним текстом і контентом. А ми давайте надалі зосередимо свою увагу лише на контенті програми MozaBook, що можна використовувати на будь-яких уроках. Фізики. Отже, що ще можна додати в урок? Відеосюжет. Повертаємось до методичних рекомендацій і дивимося, які відеосюжети запропоновані до другого розділу. Як бачимо, до другого розділу саме до руху по колу, тут нічого не запропоновано, але, наприклад, є цікаві відеосюжети про маятник. Давайте як приклад скопіюємо цей відеосюжет у наш. Урок. Ну, давайте спершу відкриємо відеосюжет, короткий маятник Фуко. Переходимо у наш ЗОшит і зберігаємо у вигляді великої іконки. Отже, на уроці, який присвячений власним маятникам, ми зможемо цей відеосюжет використати. Знову давайте скопіюємо опис, коротенький опис до цього відеосюжету. Ось таким чином ми можемо. Наповнювати контентом наш урок. Повертаємось назад до методичних рекомендацій і подивимося, який ще інтерактивний контент запропоновано до цієї теми. Так, до цієї теми запропоновано два інтерактивні уроки. Або цифри, як вони ще називаються, цифрові уроки. Ще більше цифрових уроків можна знайти через медіатеку. Переходимо в медіатеку. Ось цифрові уроки. Важливим типом публікацій, які доступні у програмі MozaBook є цифрові уроки. Повертаємось назад до методичних рекомендацій. Давайте поглянемо далі після відеосюжетів і ось побачимо ці посилання на інтерактивні уроки, які підходять до цієї теми. Ще більше цифрових уроків можна знайти через медіатеку. Заходимо ось сюди, цифрові уроки, і бачимо величезний перелік цих уроків. В цілому всі цифрові уроки містять певну кількість теоретичного матеріалу, який необхідний для розуміння теми цих уроків. Також цифрові уроки містять багато ілюстративного матеріалу зображень, відеосюжетів, ТДС. А ще у них завжди є вправи для перевірки навчальних досягнень учнів, а також завдання проєктного плану для практичного виконання учнями. Частину цифрових уроків можна використовувати як джерело натхнення для проведення цікавих, веселих і пізнавальних уроків, а іншу частину як проекти для самостійного виконання їх учнями. В останньому випадку учні самостійно вивчають певну запропоновану тему, самостійно проводять певні теоретичні і практичні дослідження, і пізніше результати своїх досліджень представляють перед всім класом. Отож. Перший з цифрових уроків, що запропоновані у методичних рекомендаціях до теми рух, є урок, що ви знаєте про швидкість. Давайте відкриємо цей урок. Цей урок об'єднує собі як практичні завдання, які учні мають виконати самостійно, так і викладку теоретичного матеріалу, який учні мають засвоїти. У контексті розмови про швидкість. Що стосується іншого запропонованого уроку, це урок, ким був Ісаак Ньютон. Бачимо, що тут розповідається власне, про життя і наукову творчість відомого вченого, також цей урок можна використати як джерело додаткової інформації на уроці, присвяченому законам механіки, який відкрив Ісаак Ньютон. Тепер, що стосується інструментів, перший інструмент, який ми розглянемо, це інструмент механік. Давайте відкриємо його. Цей інструмент є чудовим прикладом симуляції, які доступні у програмі Mozabook. Так, у даному випадку створено симуляцію, яка демонструє прямолінійний рівномірний рух. Давайте запустимо цю симуляцію. І ось так бачимо, як вона працює. Давайте подивимось, чи в методичних рекомендаціях запропоновано симуляцію для рівномірного руху по колу. Проглянемо далі. Ось є симуляція рівномірного руху по колу. Відкриємо її. І ось бачимо таку просту симуляцію. Так, у цьому інструменті механіка можна проводити віртуальні симуляції відповідно з механіки, тобто вивчати і демонструвати різні приклади механічних рухів: прямо лінійний рівномірний чи нерівномірний рух, рух по колу, коливальний рух і тому подібне. Ось бачимо різноманітні симуляції про передачі, зіткнення тіл, і так далі. І так далі. Або можна створити свою власну симуляцію. ось Тут, використавши різноманітні прості механічні елементи. Отже, давайте ми скопіюємо власне цю симуляцію руху по колу у наш зошит. Для цього створимо нову сторінку ось так, і збережемо у вигляді великої іконки. Ну і не забуваємо писати або свій опис, або копіювати його з методичної рекомендації, якщо, наприклад, ви використовуєте інструменти з методичних рекомендацій. Ну, ось так ми собі це зробимо. Іншим схожим інструментом до інструменту механіки є інструмент фізика. Щоб його знайти, переходимо ось сюди, до інструментів, і шукаємо інструмент фізика. Ось він. Давайте відкриємо його. Цей інструмент є значно простішим і його варто використовувати для дітей молодших класів. І в цілому він є подібним до інструменту механіка, тільки, як я вже казав, він є значно Ну, Ось, наприклад, ми можемо зробити: розмістити сил і показати, як він падає під впливом сили гравітації. Що ми ще можемо зробити? Ну, наприклад, розмістимо яйце І бачимо завдяки такій незвичайній формі яйця, бачимо, як воно під час падіння як воно розвертається. Ось такий цікавий, простий інструмент для дітей. Повертаємось цю методичну рекомендацію. Отже, інший інструмент, який можна використовувати на уроках фізики, це інструмент одиниць виміру. Інструмент можна використовувати як довідник, адже він містить перелік усіх вживаних одиниць вимірювання довжини, часу, маси, струму, температури, інформації, площі і так далі. Також інструмент містить калькулятор, ось він є, що дозволяє переводити виміри зроблені в одних одиницях у інші одиниці. Давайте, наприклад, переведемо температуру з Цельсіїв. У, ну, наприклад, Фаренгейт. Бачимо 1 градус. Тут напишемо замість одного, ну, наприклад, 4 градуси. У Фаренгейтах це 20 градус. Цікавою особливістю цього інструменту є можливість створення цікавих тестів на міні використання різних одиниць вимірювання. Для того, щоб створити ці тести, натискаємо на цю кнопку і бачимо, згенерували цікаві тести. Розташуйте в порядку зростання. Ну і нам потрібно. Пересувати в порядку зростання, тож розміщуємо ось так. І бачимо, я неправильно розташував наших звіряток. Переходимо до наступного тесту. Ось такі цікаві тести є в цьому інструменті. Наступний інструмент годинник. Відкриємо його, щоб його синхронізувати з діючим часом, натискаємо ось сюди і далі він працює. Цей інструмент можна вивести на панель на уроці, наприклад, під час контрольної роботи. Що стосується іншого інструменту, інструменту секундомір, відкриємо його, його можна використати для вимірювання коротких проміжків часу. Ну, наприклад, в даному випадку секундомір вимірює ось так. Налаштували 2 хвилини, і тепер він збігає. Час бігає. Ці обидва інструменти можна використовувати під час проведення простих фізичних експериментів безпосередньо у класі, або, наприклад, під час якоїсь контрольної роботи, якогось короткого тестування і тому подібне. Інший інструмент, який запропонований до використання під час вивчення теми механічний рух, є інструмент. Система координат. Цей інструмент заручно використовувати під час розв'язку задач або навпаки для ілюстрації умов задач. Давайте дослідимо цей інструмент. Бачимо, що за замовчуванням в ньому є додано багато таких найуживаніших фігур. Ну, наприклад, багатокутники. Ось бачимо, є криві, Ось, крім того, ми маємо можливість самостійно будувати знаменітні фігури. Ну, наприклад, знову ж таки, під час. Розв'язку певної задачі. Для, для того, щоб побудувати певну фігуру, давайте використаємо інструмент. Ну, от, наприклад, пряма за двома точками. Поставимо одну точку, другу. І ось побудували пряму. Змінимо колір наступною фігурою. Наприклад, це буде це буде трикутник. Ну, ось, у нас побудований великий трикутник, який ми можемо пересувати. Далі. І, наприклад, побудуємо. Відеїзок. Ну, наприклад, ось так: одна точка і друга точка. І ось у нас є відеізок. Бачимо, що це є дійсно зручний інструмент для фізики. Іншим подібним інструментом, який можна використати на уроках фізики, є інструмент графічна сітка. Відкриємо цей інструмент. І, як бачимо, перед нами є звичайне розграфлене поле, на якому ми можемо будувати різноманітні фігури. Ну, наприклад, давайте намалюємо якийсь багатокутник. Ось таким чином. Тепер давайте побудуємо коло за двома точками. Бачимо такий цікавий інструмент. Наступний інструмент діаграми. Цей інструмент також можна використовувати на уроках фізики, присвячених найрізноманітнішим темам. Він дозволяє створити просту таблицю даних, а потім за нею побудувати діаграму певного типу. І як бачимо, у методичних рекомендаціях вже є запропоновані деякі приклади використання цього інструменту. Зараз ми бачимо графік шляху, який був побудований за оцією таблицею даних. Тобто ви самі можете створити таку таблицю, заповнити її, зробити підписи, далі обрати тип діаграми. Ну, наприклад, ми можемо обрати ось такий тип діаграми, і подивитися, що у нас виходить. А ну, раніше у нас був ось такий варіант діаграми. Якщо ви хочете створити свою діаграму, ви відкриваєте інструмент діаграми, заповнюєте таблицю, обираєте тип, робите підписи і далі будуєте діаграму і, відповідно, зберігаєте у свій зошит. Наступний інструмент калькулятор. Калькулятор це інструмент загального використання, його можна використовувати під час розв'язування розрахункових задач. Тому тут більше нічого. Стосовно цього інструменту пояснювати не потрібно.